Недільний ранок 21 червня 2020-го у Києві, здавалося б, не віщував біди. Аж раптом в одному з найбільших спальних районів столиці, на Позняках, пролунав вибух. На землю полетіли важкі бетонні плити, меблі, речі, ховаючи під собою людей. П'ятеро загинули, 4 поверхи будинку перетворилися на руїни, повністю знищені були 40 квартир. Розслідування цього інциденту триває й донині, а 120 людей досі чекають на обіцяні квартири. Коли ж вони нарешті стануть новоселами, як живуть їхні сусіди у вцілілих будинках, і чи не ризикують і вони втратити все? Богдан Вербицький зараз розкаже. Вибух, що розділив життя на до і після. Я живу в цьому стресі, прилаштувалася до нього. Як і решта 120 людей, які в одну мить залишилися без житла. Оце бірюзове, це був балкон, який папа сам його будував. У якому стані будинок зараз? Як живуть мешканці вцілілих під'їздів і де мешкають потерпілі? Ось наш ключ. А це, виходить, оце символічно з ленточками, це ті, хто загинув. А загиблих – 5. Тетяна показує нам невеличкий монумент на їхню пам'ять. У роковини трагедії мешканці вирішили замурувати ключі від своїх квартир. Тому що, в ці квартири ми вже більше не повернемося ніколи. У неділю, 21 червня, о 10 ранку, коли ще всі були вдома, в будинку на Позняках пролунав вибух. Його чули на кілометри навкруги. Цілий під'їзд склався, як картковий будиночок. Частину жителів евакуювали з даху, бо спуститися вони просто не могли. А з-під руїн людей діставали кілька днів. Епіцентр на 7-му був. Ну, загинули ті сусіди, з якими ми на одному поверсі жили. Ми були на дачі, я прийшла з городу, бачу, там мене декілька дзвінків подруги почали телефонувати, і потім кажуть, у вас там щось зірвалося. А потім був переїзд у притулок та очікування. Спочатку втрачених документів, потім особистих речей з квартири. Їх вдалося забрати лише через 4 місяці після вибуху. Та й то не всі. Вкрали гроші і золото вкрали. Зараз Тетяна та ще 39 постраждалих чекають на свої нові квартири біля Феофанії. Ще влітку Офіс президента видав їм ключі. Але... Це нові квартири, тому якщо можна потерпіти, треба зробити ремонт. Скільки терпіти, поки що не зрозуміло. Дім Тетяни, приміром, тільки добудовується. Зараз жінка із чоловіком та батьками мешкає у благодійному гуртожитку. Там усе за класикою. Невеличка кімната, спільний санвузол та кухня. Та коли Тетяна перейде звідси до власної оселі? Розпочато процес вводу в експлуатацію, але... Ну, коли це точно буде, і чи дійсно ми після вводу в експлуатацію зможемо там робити ремонт і зможемо там проживати, то це теж під великим питанням. З юридичної точки зору, то, що людям видали ці квартири, ну, це дуже сильно повезло. Там ще будинки, вони не введені в експлуатацію. Тому до тих пір, поки будинки в експлуатацію введені не будуть, ну, звісно, що правовстановлюючі документи видати не можуть. Їх просто не існує. Ми отримали право власності у грудні. Обіцяли, що зайдемо на ремонт у лютому, потім у березні, а зараз обіцяють червень місяць. З пані Оксаною ми спілкуємося біля нового будинку. Офіційно він уже введений в експлуатацію. Втім, ремонт поки що робити не дозволяють. Історію жінки ми розповідали ще в червні. Її квартира була на 10-му поверсі, але після вибуху... Моя квартира, там все завалено, балкон перекошений. Після вибуху Оксана з чоловіком орендують квартиру. Витрати взяла на себе Укрзалізниця. Чоловік Оксани там працює. Втім, строк оренди невдовзі спливає. У нас було 52 квадратних метри, а тут 64. Тобто, як і обіцяли, у нас квартира більшої площі, але в іншому районі. У мене на 4-му поверсі, але туди на майданчик дитячий. Ми заходили, дивилися, нам дозволили. Поставлені окна металопластикові, лоджія теж зроблена, значить, батареї. Ремонт із нуля потрібно робити самим. Щоправда, частину грошей на облаштування дала столична влада. Виплати вже на сьогоднішній день місцевого бюджету становлять 7,5 мільйонів. В середньому йде виплата 320-380 тисяч на кожну родину. Ремонтні роботи у нас розраховані із розрахунку 2925 гривень.
за кожен квадратний метр. Десь близько 11 тисяч доларів, 11 чимось. Зійшли ви під центр, погуляли і вирішили, що ну такої якості ремонту ми не досягнемо на цю суму. Загалом у цьому будинку житимуть 18 сімей. До речі, газу в домі не буде. У мене тільки жах від одного слова – в будинку газ. У під'їздах, що вціліли після вибуху, газу теж немає й досі. Хоча всі експертизи, кажуть жителі, вже давно проведені. Ні, газу немає. А світ, допустимо, наприклад, ну, що вам казати? У нас, наприклад, у розетках немає світла. Всі гріють на плитах, тому не вистачає напряження, мабуть. Купили маленьку плитку, пользуємося маленькою пліткою, двоє маленьких дітей. Дуже неудобно. В'ячеслава ми зустріли біля другого під'їзду на Крушельницькій. Він найвіддаленіший від осередку вибуху. Утім, скільки ще мешканцям користуватися електричними плитками – невідомо. Ще одна проблема – дорога біля будинку. Вона огороджена парканом, бо там сміття зі зруйнованого під'їзду. Ми хотімо не тільки ж газ. У нас тут, бачите, як все весело. Дом розібраний. Через дитячу площадку, через пісочницю машини їздять тому дому. У нас багато тут проблем. Воно було мокло під дощем. Під снігом лежало, сніг розтанув, воно гниє. Там уже починають з'являтися антисанітарія, криси, миші. Балкон пані Світлани виходить прямо на звалище під будинком. Коли ж планують закінчити велике прибирання? Намагаємося запитати в людей по той бік паркану. А розкажіть, будь ласка, як давно тут, а чого ви закриваєтесь? Ну, а що я, мені сказав начальник, не вкопити. Пані Світлана живе в сусідньому будинку, що за кілька метрів від епіцентру вибуху. У цій панельці теж повилітали шибки. А ще... В квартирі, бачите, тріщина пішла. Ось один стик. Ось, бачите, тріщина, її видно. Це внаслідок вибуху, так? Так. Це після вибуху в панелі стіни пішла тріщина. Якщо у нас хтось голосно розмовляє на 9-му поверсі, то це чутно на 5-му навіть. І на 3-му поверсі така йде розгерметизація. А це візуальне підтвердження деформації. Такі тріщини по всьому під'їзду. Під час вибуху їх відкрило і вивернуло на ту сторону повністю. Линолеум, що там на підлозі, що тут був зморщений і зібраний. Бачите, стик панели, він дав тріщину повністю скрізь. Цей коридор виходить саме на 3 поверхи, які поки що не знесли. Коли це станеться, невідомо, бо в прокуратурі кажуть, що ведуть слідчі дії. Але чому й досі не прибране сміття і перегороджена дорога? І головне, коли ця історія закінчиться квартирним хеппі-ендом для всіх? Богдан Вербицький, Євген Камінський, Максим Чеблін та Оксана Сергієнко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».